Учора в Рівному 19-річну дівчину зґвалтував водій маршрутного таксі. Про це на лінію 102 повідомила рівнянка, подружка якої стала жертвою насильства. Дівчина поверталася додому пізно ввечері, коли біля неї зупинився мікроавтобус. Водій запропонував підвезти додому і вже на парковці змусив її розплатитися за його послуги інтимом. Саме таку інформацію отримали патрульні, коли прибули на місце виклику. За словами дівчини, після того, як вони обидва опинились на стоянці, водій захотів, щоб вона розрахувала за послуги. Дівчина відмовилася, і 26-річний громадянин примусив її до інтимного зв'язку, про що вона розповіла пізніше вдома. Патрульні швидко розшукали підозрюваного. Ним виявився 26-літній рівнянин, який свою вину заперечує. Підозрюваного патрульні відвезли до міського відділку. Ці обставини будуть з'ясовувати слідчі. Наразі вирішується питання про оголошення підозри 26-річному хлопцю у скоєнні кримінального правопорушення.